На ринках порожньо, на тротуарах катьма. Інспекція з благоустрою спільно з правоохоронцями провели перевірку місць стихійної торгівлі. Винищувачі зла. У Чернівцях відбулось спецпогашення марки «Укрпошти», яку присвятили американським літакам F-16. Залаштунки центру Миколайчука. Ексклюзивний матеріал команди «Сі-4» про те, як функціонує культурний простір. Аномальна спека. У Чернівцях сьогодні стовпчики термометрів показували 33 градуси із позначкою «плюс». Люди рятуються від нещадного сонця, як можуть. Їдять морозиво, п'ють охолоджуючі напої та навіть наважуються зануритися у міські фонтани. На центральній площі охолонути можна і під розприскувачами. Їх встановив Чернівці водоканал. Запускають, коли температура повітря підіймається вище 30 градусів. Спека триматиметься у Чернівцях і у суботу, а вже у неділю синоптики обіцяють грозу. Наступного тижня температура повітря в день складатиме близько 22 градусів. Тепла. Боротьба зі стихійною торгівлею. Інспекція з благоустрою спільно із патрульними провели рейд на вулиці Сергія Скальда, колишня Комарова. У літню спеку питання стихійної торгівлі стає особливо гостро. Інспектори кажуть, зовсім не проти того, щоб літні люди з села привозили та реалізовували свою продукцію. Утім, закликають робити це у спеціально відведених місцях, аби не наробити шкоди своїм покупцям та не засмічувати вулиці. Потихеньку всі збираєтесь, переходьте туди на прилади. Там є місця торгові. І якщо під час перевірок більшість пенсіонерів переходять до прилавків, то такі бізнесменки, так звані перекупи, починають жваво відстоювати обране місце. Ви мені не путайте, бо зайдати їхати. Я вам не про парковку говорю, а про те, що написали на договорах. Ні, так ви, якщо ви пишете, то думайте, що ви пишете. Запитайте, ідіть в лабораторію. Тобто ви рахуєте, що ви все правильно робите, так? Ідіть, запитайте в лабораторію. Офіційно це місце перед ринком відведено під парковку, тож продавати будь-що тут не можна, кажуть в інспекції з благоустрою. Постійні наші, скажімо так, клієнти, які перекупляють зранку у тих же самих бабусь, які привозять села, і потім цілий день стоять. Взагалі кажуть, що немає місця на ринку, тому вони стоять, але це неправда, на всіх ринках є місця. З директорами ринків ми на постійному контакті. Плата за ці місця 10-15 гривень, не більше. Але в них виникає таке питання, як конкуренція. Вони не хочуть там стояти, вони хочуть вийти за периметр ринку і першими продати свій товар. Жінки на камеру говорити відмовляються, але переконують, за місце щодня платять адміністрації ринку і проходять усі перевірки лабораторії. Ми вирішили поспілкуватися з керівництвом ринку. Утім, як тільки почалася перевірка інспекторів та правоохоронців, кабінети одразу позачиняли. В інспекції з благоустрою кажуть, з продавцями намагаються знаходити спільну мову. Штрафи одразу не накладають. Результати деколи є, тому що одні люди розуміють, другі люди не розуміють. У нас такі, всі кажуть, що воєнний стан, чого воєнний стан, ми це робимо. Але порядок, є правила благоустрою, яким ми дотримуємося, і що ми згідно довжної торговлі проходить на відведених місцях. Тут на ринку за прилавками завжди торгують Домініка та Олена. Жінки їдуть до Чернівців з Великого Кучурова і кажуть, проблему у тому, щоб продавати отак, легально не бачать. Навпаки, радять заходити на ринки, тут покупців більше. Ще два рази приходжу, в тиждень не знаю. А так на дорозі не торгуєш? Ні. Я з фасолі мясо не торгую на тім. Я більше нічого не маю, ці фасолі. Але я не торгую на... А чому там не торгуєте? А прилавок зачем? Там порохи? Прилавок зачем? Хто любить порохи, сидя на дорозі, ми не любимо порохи. Бери, бери. Стихійна торгівля на колишній вулиці Комарова ще нещодавно була і вздовж тротуару. Нині тут чисто, і містяни зізнаються, стало набагато краще.
Заважала, конечно, потому что мешал товар, мешали люди, которые тут толпились, не проехать с коляской, с внуком не пройти. Так что очень благодарны нашей мэрии, что они приняли такое положительное решение. Я не можу цього сказати, але то людям було нібито зручно, а як це для... Може так краще, що вони на своєму місці знаходяться. Ну так, нормально. Торгівля трошки треба, вона тормозила, а тепер просто йдеш. Мені приємно по чистій дорожці йти, затишно, спокійно. І я задоволена, бо я на пенсії, я можу собі спокійно пройтися, мені ніщо не заважає. А зараз більшою частиною перейшла в магазини. Да. Ну, базары есть, когда в воскресенье, субботу в положенном месте или вот когда потребно, то я пользуюсь. Да. И уже так хочу сказать, что это цивилизованно. Побороти усі локації стихійної торгівлі в місті надто складно, зізнаються в інспекції з благоустрою і додають, очікують на допомогу від свідомих мешканців міста, які не будуть купувати товари прямо з асфальту. Помічників чекають і до себе у штат. У нас не вистачає інспекторів, які б могли б це робити, тому запрошуємо людей, які не байдужі до цього, долучатися до нас. У нас є вакансії. Хотілося, щоб люди не тільки коментарями допомагали нам в роботі в соцмережах, а й так, щоб можна було це здійснити тими засобами, які ми можемо. В управлінні з благоустрою нині є 4 вакансії, тож долучитися до наведення ладу в місті можуть всі охочі. Олена Крічко, Андрій Миренеску. Новини Чернівців. Телеканал Сі4. На Гравітоні встановили підземні смітники. Сучасні конструкції розмістили на вулиці Руській, 219Г. Система підземних смітників пристосована для роздільного збору сміття. Вона має окремі секції для органічних відходів, вторинної сировини та пластикових виробів. Має також спеціальний індикатор. Коли смітник заповнений, на кришці мерехтять червоні вогники. А коли в ньому ще місце є для відходів – зелені. У міській раді кажуть, до кінця року аналогічні конструкції планують облаштувати ще на 2 локаціях. Підземні смітники у Чернівцях раніше були встановлені на вулиці Університетській біля колишнього кінотеатру «Чернівці», а також в деяких спальних районах міста. СБУ встановила, що Росія хоче використати вагнерівців для втягнення Білорусі у повномасштабну війну проти України. Служба безпеки України здобула розвіддані, які свідчать про підготовку росіянами масштабної провокації під чужим прапором на стратегічному об'єкті Білорусі – Мозирському нафтопереробному заводі. За наявними даними, підготовкою теракту займається диверсійно-розвідувальна група із кадрових військових ЗС РФ та співробітників російських спецслужб, яких відправили на територію Білорусі під виглядом вагнерівців. Ця російська ДРГ має вчинити провокацію на нафтопереробному заводі, вдаючи із себе українських диверсантів. У скоєному РФ планує звинуватити Україну, щоб таким чином вкотре спробувати втягнути Мінськ у повномасштабну війну проти нашої держави. Інформацію про запланований у Білорусі теракт співробітники Служби безпеки отримали з кількох джерел. Зокрема, зі свідчень військовослужбовця Збройних сил РФ, якого українські захисники взяли у полон на Запорізькому напрямку. Офіс Генпрокурора України зібрав докази щодо використання РФ касетних боєприпасів проти мирного населення нашої держави. Ворог використовував усі типи касетних снарядів для ударів по житлових будинках, лікарнях, дитячих садках та залізниці в Україні. Ті боєприпаси, встановлений час, на встановленій висоті, відкриваються і викидують боєприпаси на певну площу, на певну територію, яку потрібно уразити, замінувати або запалити. Перший випадок цілеспрямованого касетного обстрілу зафіксували 25 лютого 2022 року. Тоді росіяни обстріляли дитсадок «Сонечко» в Охтирці, що на Сумщині. Під час оглядів були виявлені контейнери, в яких транспортувалися відповідні ракети, що підтверджує наявність там відповідних
боєприпасів. Також є десятки випадків обстрілів такими снарядами житлових масивів Харкова та Миколаєва, лікарні у Чернігові, вокзалу в Краматорську. Унаслідок цих обстрілів загинула 201 цивільна особа. Ще 553 отримали поранення. І це лише задокументовані дані, повідомляють в офісі генпрокурора. Генрієта Беух, новини Чернівців, телеканал Сі4. Буковина у жалобі. Сьогодні, 4 серпня, у Чернівецькій області попрощалися із воїнами, які поклали життя, боронячи рідну країну. Панахиду за сержантом Андрієм Тодосійчуком правили в селі Недобоївці. Старшому солдату Івану Галиці останню шану віддали в селі Плоске. Старшого солдата Марічела Звинку в останній шлях провели на центральному кладовищі у Чернівцях. Із солдатом Яковом Флорескулом прощання відбулося в селі Дібрівка. Громада села Молодіє попрощалася із солдатом Віктором Придієм. Вічна пам'ять та слава героям. Глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. СБУ ліквідувала дві схеми для ухилянтів, які організовували посадовці військкоматів. Цього разу незаконну діяльність організували діючі та колишні посадовці ТЦК та СП з Івано-Франківської та Чернівецької областей. За гроші вони пропонували військовозобов'язаним уникнути мобілізації на підставі підроблених документів та в обхід контрольно-пропускних пунктів на державному кордоні. Вартість таких послуг становила до 7,5 тисяч доларів США. Сума залежала від обраної схеми ухилення від призову. З початку року понад 200 людей на Буковині хотіли перетнути кордон за допомогою фальшивих документів. Як ухилянти намагаються скористатися перевагами системи «Шлях». Систему «Шлях» створили насамперед для чоловіків призовного віку, які займаються волонтерством. Та деякі громадяни використовують її для того, щоб виїхати за кордон та уникнути мобілізації, кажуть прикордонники. У Чернівецькій області з початку 2023 року виявили 230 спроб підроблення документів саме за цією схемою, розповідає перший заступник начальника Чернівецького прикордонного загону Богдан Гуменюк. Також ми спостерігаємо велику кількість наших громадян, які використовують завідомо підробні документи, недійсні документи. І відповідно з внесенням відповідно до системи так званий «Шлях», яка надає можливість виїжджати за межі території України, такі особи виявлялися, відповідні повідомлення направлялись до Національної поліції. Одразу дві масштабні пожежі – одна у Чернівцях, інша в області. На одному із підприємств у Чернівцях напередодні в день загорілася макулатура. Вогонь на вулиці Севастопольській помітили працівники фірми, вони викликали рятувальників. Площа пожежі склала 450 квадратних метрів. Травмованих і загиблих немає, причину загорання та збитки встановлюють фахівці. Пожежу гасили 32 рятувальники та 8 одиниць техніки. Також сьогодні рятувальники боролися із вогнем у селі Годинівка. Там масштабна пожежа сталася в господарській будівлі. Площа загорання склала 300 квадратних метрів. Як зазначили у прес-службі головного управління ДСНС України в Чернівецькій області, на момент виявлення пожежі очевидцями вогонь уже повністю встиг охопити споруду та знищити покрівлю будівлі, зерно і господарські речі. Причина загорання встановлюється. Винищувачі зла. У Чернівцях відбулось спецпогашення марки «Укрпошти», яку присвятили американським літакам F-16. Чергове спецпогашення. Тримай, не відпускай. На новій марці «Укрпошти» зображено, як українська армія нищить символ імперії зла. Московський Кремль, перетираючи його на винищувальній тертушці. Силует американського винищувача видно на поштовій картці одноіменного набору. На ньому лицар у шоломі тризубі уособлює благородність, силу та честь українського воїнства, яке боронить рідну землю, розповідають в «Укрпошті». Повірте, тут би мав бути бойовий льотчик, але вони зараз на завданні. Ми будемо тут вовтузитися з цією маркою і з цією терткою, але в надії то, що наші бойові льотчики і наші друзі за кордону відгукнуться на цю марку і на нашому поки що військовому, а потім мирному небом над Україною будуть літати F-16.
Заступник начальника Чернівецької ОВА Олександр Янков каже, ця марка символізує перехід українських військ від оборони до відвоювання власних земель та підняття синьо-жовтого стяга над усіма деокупованими територіями. Такий символізм цієї марки, саме цієї марки, що цей гарний посил Укрпошти про те, що нам міжнародна громадськість зараз має дуже сильно допомогти, тому що наступ без авіації дуже важкий. Він в рази або в десятки разів важчий, ніж з авіацією. Також в Укрпошті розповіли, 16 гривень від вартості кожної марки передаватимуть на благодійність. Загалом тираж складає 600 тисяч екземплярів. Максим Берник, Ярослав Боячик, новини Чернівців, телеканал Сі4. Залаштунки центру Миколайчука. Ексклюзив команди Сі4 про те, як функціонує культурний простір. Центр Миколайчука функціонує в Чернівцях вже більше 2 років. Та мало хто знає, що відбувається за лаштунками. Ми покажемо все, що представлено для відвідувачів, та покажемо закулісся центру. При вході – розкішне піаніно. Його розписали митці у День музики. На цьому інструменті зараз можуть зіграти улюблені пісні усі охочі. Культурний простір центру Миколайчука функціонує за принципом відкритості та доступності. Центр прагне створити середовище, у якому всі можуть відчути себе комфортно та затишно, розповідає Тетяна Ващенко. Що ми маємо на увазі під атмосферою, коли говоримо атмосфера центру Миколайчука і нашого кінотеатру, це те, що в нас немає попкорну, у нас не можна їсти в залі, у нас не можна пити в залі, лише якщо у вас є крижечка. Все задля того, аби люди, які приходять дивитися кіно, вони реально споглядали мистецтво, ми бережемо їхній комфорт, і за їхнього комфорту заборонена їжа в залі, і вони можуть насолоджуватися кіно, на яке ми прийшли. Саме до підбору кінофільмів тут ставляться особливо та прискіпливо. Тетяна Ващенко щодня досліджує та планує кінопокази, які відбуватимуться в центрі. Ми не хочемо, щоб глядачі приходили до нас і нудилися в залі, тому що над фільмом потрібно сміятись, плакати, думати. Фільм має викликати якісь емоції у глядача, і ми маємо пробуджувати емоції у глядачів, адже за цим вони йдуть. Вони йдуть за шалено прекрасним звуком, вони йдуть за емоціями, вони йдуть за катарсисом. Перш ніж фільм потрапить на екран, його переглядає кіномеханік. Це місце, куди не потрапить пересічний відвідувач. Тут уся техніка, завдяки якій проводиться показ. Максим Дяченко відповідає за налаштування проєктору так, щоб фільм був продемонстрований з найкращою якістю та звуком. Ми зловили схвальний відгук від одної з режисерок, яка презентувала свій фільм на фестивалі Миколайчук Open. Вона прийшла за годину до свого сеансу і захотіла перевірити фільм. Отже, ця режисерка продивилася свій фільм перед показом, перед прем'єрним, і сказала, що у нас один з найкращих залів в Україні, і варто його використовувати в таких цілях, як перегляд вже змонтованої цифрової версії фільму. Аби проєктор прослужив довго, каже Максим Дяченко, за ним потрібен догляд. Відкрию одну з бокових частин апарату, так сказати. Відкрию завісу, таємницю. Зараз ми його трошки вскриємо. Ну, взагалі, свою роботу я починаю з його очистки, так би мовити. Зараз ми стабільно чистимо фільтри, для того, щоб картинка була якісна, без ніяких забруднень. Тут знаходяться різні штучки нашого кіноапарату. Це фільтри, ми їх чистимо. Серцем апарату є лампа. Її тут бережуть. Найважливіше – це лампа, і ми намагаємося її максимально берегти. Використовуємо додаткову вентиляцію, додаткове охолодження для того, щоб не перегрівати, щоб в найближчому майбутньому не з'явилися плями на ній, щоб вона не вигоріла і так далі. І додає, ця лампа вартує як автомобіль. Саме завдяки їй відвідувачі могли споглядати десятки фільмів під час кінофестивалю «Миколайчук Open». І вже зовсім скоро у центрі відбудеться міжнародний Одеський кінофестиваль. Він проходитиме у Чернівцях з 19 по 26 серпня. Роман Олійник, Андрій Миронеску. Новини Чернівців. Телеканал Сі4.